Військова медикиня Наталія Леськів у 2017 році пішла служити до 24-ї механізованої бригади імені короля Данила. Там жінка познайомилася із майбутнім чоловіком – бійцем з Тернопільщини Романом Леськівим. Перший мій виїзд – це Попасна. Потім це був Турецьк, Майорськ, Зайцево. З Романом ми познайомилися в Попасні. Ромбік – це був його позивний. Був виїзд, мій самий перший виїзд. І ми коли сіли в машину, таблетка називали її, і бачу за кермом він. І ми їхали, і знаєте, тоді такий, я не знаю, ну не страх, тоді був шок, бо я не знала, що це таке. Біля нас так міни лягали, і він, типу, страшно, я така сижу з цими такими, ну, напевно, переляканими, у чому я кажу, я не знаю, він каже, не бійся, мала, коли я з тобою, типу, не бійся нічого. Наталія розповідає, Роман був механіком-водієм бойової машини. Через рік вони одружилися. Я до нього кажу, давай одружимося. Він такий, а чого? Я кажу, ну, не знаю, я тако дивлюсь на тебе, кажу, а ти такий якийсь мій, кажу, ну, оце відчуття спокою біля нього. Я не знаю, як пояснити. Він такий, давай. І якраз наша бригада виїжджала вже в Яворів назад, і ми розписалися влітку. От, а в вересні десь ми виїхали на полігон, і я знала, що ми будемо їхати десь туди, де дуже гаряче. Ну, так мені казали. Ще куди саме не знаю. Я до нього кажу, давай ми з тобою повінчаємось. Під час повномасштабного вторгнення Роман воював на передовій, каже Наталія. Боєць загинув у квітні 2022 року, вивозячи поранених. У квітні в Попасні все почалось, у квітні в Попасні все і закінчилось. Він би мав далі служити, він би мав далі виграти цю війну, прийти. Бо тому що коли це все закінчиться, чесно, от я себе не раз ловила на думці, от воно все закінчиться і буде наша перемога. А ну, а що? Куди я? Ну, всі будуть, і слава Богу, всі будуть зустрічати батьків, дітей, чоловіків. А я візьму дітей і просто поїду на кладовище, скажу, дочекались. Наталія розповідає, Романа посмертно нагородили орденом за мужність 3-го ступеня. Жінка сама виховує 2 синів. Мушу їздити на машині, я мушу, ну як це може, по-дурному, не по-дурному, мушу вчитися грати в футбол, все те робити, чого повинен вчити тату дітей, тому що їх уже цьому всьому повинна вчити я. Наталія каже, найбільша мрія – здобути військову професію і повернутися на службу. Закінчую магістратуру, щоб потім піти на офіцерські курси. Я так хочу, щоб вони знали, що, ну я не знаю, ну сказати правильно, продовжити татове діло. Тато не хотів бути офіцером, тато просто хотів бути військовим, але я хочу, щоб вони бачили, що я це все змогла. Людмила Подькалець, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.